Щодня – яйце. Згідно із маркетинговими дослідженнями, українець за рік з'їдає до 350 яєць, фактично по одному щодня. Випічка, салати і просто омлети. Без цього інгредієнту не обходиться більшість із страв, запевняють кухарі. Відсотків 60, мені здається. Особливо десерти. Тут яйце – будівний матеріал. До прикладу, один із них – тьотя Циля, фактично яєчний торт. Він робиться також на основі яєць. Нижній коржик робиться, це заварний бісквіт. Ми робимо його, заварюючи яйця з мукою. Там не буду я розповідати всіх секретиків, але це в цьому десерті зосереджена велика кількість яєць. І в бісквіті, і вверх ми заливаємо, з'єднуємо сливочний крем також з жовтками. А коли печемо нижній бісквіт, ми віддільно набиваємо білки. Тільки у цьому ресторані щомісяця використовують більше як 1500 яєць. Всього ж в Україні за минулі 5 місяців виробили понад 60 мільярдів яєць. З них 16% припадає саме на Подільський економічний район, Хмельниччину, Вінниччину і Тернопільщину. Раніше ці території були лідерами яєчного виробництва. З 1904 по 1911 рік мільйони яєць із Поділля постачалися в Австрію, Францію, в Англію. Чому би цю традицію ми не відродили? Відновити колишню славу беруться представники Агенції сталого розвитку «Астар». Нині Україна входить до двадцятки країн-експортерів цього продукту птахівництва. Яйця переважно експортують до Азії, Північної Африки – потужні виробники. А от селянам-одноосібникам з продажем цього продукту важче. Дрібні фермерські господарства, вважаємо, що тут саме криється найбільший потенціал. Через що? Тому що сільськогосподарська рентабельність виробництва продукування яєць за останні роки в сільськогосподарському підприємстві великими, вона впала і дуже суттєво. Господарство населення, вони не настільки залежні від витрат. Аби продати отримані яйця, селянам радять об'єднуватися. Допомогти це зробити можуть у Астарі. Тут можуть написати бізнес-план і знайти собі партнерів. А вже на наступний рік, до Дня яйця, який припадає на 13 жовтня, взагалі планують провести фестиваль. Наталка Бахаменко, Роман Судаков, новини, телеканал ТВ7+.